Вітаємо усіх прихильників активного способу життя, незалежно від вашого віку. Триває наше знайомство з унікальним інноваційним хондопротектором виробництва Сполучених Штатів Америки, який має назву Art Relief. Добре запам'ятайте цю назву, тому що саме комплекс Art Relief дозволяє захищати, зберігати, зміцнювати та навіть відновлювати ваші суглоби, а відтак дозволяє уникнути будь-яких проблем з рухом під час вашої роботи чи активного відпочинку. Ми завітали до виставки «Альтернативна медицина», що проходила у самому центрі Києва. На жаль, у наш час ані молоді, ані літні люди не можуть похвалитися цілковитим здоров'ям кісток та суглобів. Ну как, в силу моего возраста, конечно, ощущаются какие-то там изменения в суставах. Иногда боли в коленях. Ну так, от зараз болять, бо позавчора багато пройшов. Ось чому інтерес до виставки був надзвичайно високим. Выставка мне очень понравилась, и понравилась тем, что здесь именно представлены альтернативные методы, альтернативные какие-то продукты. Стенд хондопротектора Art Relief користувався великим інтересом відвідувачів. Люди різного віку та способу життя цікавились цим інноваційним препаратом. Ну що ж, дорогі друзі, ми познайомилися з дуже приємною, симпатичною жіночкою, яку звуть Алла, і зараз вона нам розкаже, як комплекс Art Relief допомагає їй у житті. Так. Ви знаєте, у мене проблема артроза колін вже дуже давно. Я в молодості була спортсменка, і я упала з бума і дуже повредила собі коліно. У мене вначале бурсит був, потім це перейшло в більш серйозну стадію. И сейчас у меня артроз коленного сустава. Сколько я уколов уже переделала и в колено, и внутримышечно. Но ноль всех, никакого результата. И вот я последнее время перешла на добавку. Пока я пришла к Art Relief, я перепробовала много чего. Вот она в моих руках, я сегодня опять пришла ее купить. Значит, я уже ее принимаю несколько месяцев. Она прекрасно пьется, никаких проблем. Одна-две таблетки. Кто может сколько выпить, он сколько пьет. Я пришла еще за третьей уже упаковочкой. У меня улучшилось состояние колена. Я даже могу на него остановиться, чего раньше не было. Дача у меня есть. И, конечно, вы сами понимаете, что на даче очень часто стоишь в Г-образном состоянии. Раньше поработаю, у меня колено набрякало, проблемы очень серьезные. Сейчас мне стало легче. Легче. И я думаю, что я на следующий год вообще буду здоровой, буду бегать. Поэтому я очень благодарна этой фирме. И всем советую покупать этот препарат. Нагадаємо, що комплекс Art Relief рекомендований при артриті, артрозі, подагрі, міжхребцевій грижі, бурсіті, синовіті, остеохондрозі, при відновленні після травм, після операційних втручань. Отже, живіть повноцінним життям. Не відчувайте болю та дискомфорту у суглобах з інноваційним хондопротектором Art Relief.